Більш ніж 500 000 підприємств попри війну працювали в Україні протягом минулого року. Про це повідомляє Державна служба статистики. Але лише 40% українського бізнесу продовжує працювати на повну потужність. Багатьом підприємцям довелося шукати безпечніших місць для роботи, комусь скоротити виробництво, іншим затягнути паски. Додалися ще й перебої з електрикою. Але все можна подолати, доводять виробники та реалізатори. Олена Логінова продовжить тему. Завдання із зірочкою для підприємців – адаптуватися до викликів воєнного часу. Як вижити за зниження попиту, низького доходу та ще й в умовах блекаутів. На виробництві української косметики для волосся вихід знайшли. На виробництві пристосувались до відключень електроенергії. Коли світла немає, тут переходять на ті процеси, які можна зробити вручну. Антон Крамаренко перевіз свій бізнес із Запоріжжя. Ми зробили документ, в якому вказали, що ми будемо робити, коли немає світла, що ми будемо робити, коли є світло. Антон каже, рятує те, що до ракетних ударів росіян по українській енергоструктурі встигли виготовити достатньо партій косметики. Тож поки є запас, а генератор не купували. Якщо купувати нам генератор, нам треба, він дуже мощний, тобто нам не підійде там 3-4 кВт, щоб запустити виробництво, а 12-15 кВт коштує дуже дорого. Це теж дуже відразиться на нашій собівартості нашого продукту. Ось і ну я вважаю, що це буде такий значний удар по нашому бізнесу. Стали меншими і об'єми виробництва, і можливості реалізації готової продукції. Якщо ми кажемо про офлайнові продажі, то, звісно, на блекаути на них дуже сильно вплинули, бо в нас є клієнти на Західній Україні, які теж не працювали там по декілька тижнів, бо немає світла. Тобто магазин не працював, був зачинений. Маленькі магазинчики – це, відповідно, маленькі підприємці, у яких запасів міцності може бути не так багато, і відповідно, таким малим мікробізнесам потрібні постійні оборотні кошти для того, щоб вони могли працювати. Ми з вами на одному з найбільших в Україні книжкових ринків. Одразу видно, що деякі торгові точки взагалі зачинені. Тим не менш, ринок продовжує працювати навіть в умовах відключення електрики. Відвідувачі підходять до торгових точок, обирають книжки. Взять немножко дитячих книг, взять тоненькою, недорогою, але взять книжку. Але відвідуємо, тому що почитати треба щось і подивитися, якісь новинки, може, з'являться. Але покупців нині значно менше, ніж до повномасштабної війни, кажуть реалізатори. Покупателів стало менше, понятно, багато виїхали. По большому рахунку виживаємо, оренду платимо. Та й відключення світла заважають торгівлі, додає Анатолій, який продає українські книжки. Бо що побачиш, коли темно? Якщо чоловік приходить, йому щось треба там подивитися, почитати декілька строчок, анотацію якусь до книжки, то вже коли темно, це зробити цього неможливо. Ну і мені там не досить зручно, якщо темно. Ну, чекаємо на збільшення світлого дня. На запитання, як змінилися прибутки, Анатолій відповідає, знизилися десь у половину. Тож тепер і нового товару від виробника закуповує менше. Ціни виросли, на книжки теж виросли. І тому, щоб закупати книжки, треба багато грошей. Тому у мене менше стало. Да. Но був запас деякий, запас тих книжок, які був до війни ще. Допродає запаси і Сергій. У нього точка з продажу розхідних матеріалів і комплектуючих до оргтехніки та комп'ютерів. Десь в половину зменшились продажі. А сервіс, ремонт або там налаштування, то його майже немає зовсім. З початком війни всі фірми, які давали на реалізацію, прекратили давати на реалізацію. Тільки можна купити за живі гроші. Менше стали замовляти і навіть відмовлятися від деяких позицій товару. Падіння платоспроможності, від'їзд потенційних покупців за кордон, проблеми зі світлом, зростання цін. Вижити дрібним підприємцям-реалізаторам за таких умов складно, кажуть експерти.
фактично кожен другий підприємець згорнув свою діяльність, і багато хто ще залишається зареєстрований, але 50% підприємців, ми можемо сміло говорити, що не ведуть діяльність на сьогодні. 33% мікробізнесу нам сказали про втрати до 10 тисяч доларів, 23% опитаних компаній сказали про втрати від 10 до 50 тисяч доларів, 15% зазначили про втрати до 100 тисяч доларів. Пристосовуються хто як може. Пані Світлана продає декоративні вироби з кераміки, які виготовляє підприємство на Київщині. Ми виживаємо на мілком ізділії. Тобто, зроблено таке ізділі, яке можуть покупати і студенти, і взрослі люди, і на цьому робимо оборот. У нас зараз дуже сильно пользуються спросом вірби. Покупцеві важливо роздивитися товар, тож за відключені електрики переходять на альтернативне живлення. Акумулятор для машини. От все. І у нас умови для роботи соблюдені. І люди приходять, люди спрашують. Експерти кажуть, мікробізнес ще тримається на плаву, зокрема, і завдяки податковим пільгам. Уряд дозволив ФОПам сплачувати ставку єдиного податку у розмірі 2% від доходу. І це правильна дія. Я взагалі вважаю, що таких підприємців треба звільнити від оподаткування, вони найбільше потерпають. Однак влада зараз виходить з ініціативою поновити сплату ЄСВ саме для таких підприємців, самих найменших, незахищених. На час воєнного стану призупинили і проведення документальних перевірок приватних підприємців. Проте вже в липні їх можуть поновити. Олена Логінова, Максим Чевлін, Геннадій Анікієнко. Подробиці. Телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».